Доброго мирного дня вам. Що там знову нова? Знову нова. Вас вітаю. Картинку так змінили. Що не зроблять? Тільки для того, щоб виманити побільше грошей. На що то я натиснув, і воно чомусь не натиснулося. А гадав, буде багато жетонів нам даватися. Що це за щука? Це наша нова? Не схоже на нову. Мої вітання нашим топам. Хто там що посідає. Завжди. Мої вам вітання. Так, щось повиставляли різних приманок. Джекпот. 10 раз. 10 разів джекпот. Що там? Пошта якась. Квест якийсь. Дістатися до 3-го рівня по стандарту. І то буде супер. Жетонів, як завжди, нема. Взагалі нема жетонів. Як воно там називається? Атлантично-іспанська макрель. Нехай буде так. Гуляти так наповно. Вимагають в нас підвищення в дереві. Зарахували відразу. Що там квест? Будуть приманки нам сьогодні? Не будуть? Перемогти. Завдання дають без відкривання там чогось. І аватарка така якась подібна. 3К перлин дають. Так, а що тут незвичайно? Все-таки потрібно. Все-таки потрібно. Куртка байкера. Тюльпани різко заміняються рокерською тематикою. Це ж потрібна така каша в голові у власників гри, щоб творити такі речі. То тюльпани, то байкери, то вафлі. Які тільки хворі нелюди керують нашою недоцивілізацією. Бунтарка макрель. Така якась незрозуміла. Знову у нас там, підозрюю, дуелі будуть. Як без дуелей? 3 поспіль. А 6-годинної події немає. Погано. Так, ну що там? Які там завдання? Перемогти. І пішли золоті медальки. Завжди на старті золоті медальки. Перший поєдинок і завжди золоті медальки. Це вона. Назва якась подібна була. І золоті медальки вже тягає там 12 зірок. Нова 9 зірок. Хоча б так.
у суперника 21. То вже 11 зірок. А 24 то вже 13 зірок. 21. Цікаво. Цікаво. 10 зірок. Значить, у суперника то 11 зірок. Покажи обличчя. Юль, читай. Де нові, де слабкі суперники? Де взагалі? Подвійні в нас сьогодні завдання стоять. Було колись і ось знову. Лабіринти такі. Так, дають приманку, це вже непогано. Хоча б так. Дотягти до 3-го і було б супер. До 3-го рівня епічної. От ми дійшли в грі. Мрія вже дотягти до 3-го рівня. Ліцензія. Що в мене тут? 6,2. Маловатий бонус для змагань. Дістав вчора легендарно. Гадаю, ви всі легендарно дістали. Потрібно постійно контролювати ці ліцензії, бо дуже шкода буде. Нам так тяжко даються, а ми ще їх будемо... Не вистачило мені. Потрібно було закривати або дотягувати цими кульками, або елітними кульками. Не дотягнув. Абсолютно нереально вигравати виклики. Абсолютно нереально. Коли рівні 400 плюс у мене. Монстри. Абсолютно нереально вигравати. А що у нас тут? Зняв новинку. Прорахувався. Але в той же час без різниці, так як нам ні звідки не нападають ці приманки. Що там ще? Ще раз перемогти? А, я не переміг. Знову суперник попадається, який грає в цю гру вже років 5, не менше. Бачу по медалькам. Комбо таке сьогодні незручне. Абсолютно незручне. Також на 4-му рівні в грі помітив таку закономірність. Змінили налаштування і тепер комбо на 4-му рівні навіть не набирає 100%. Тобто часу не вистачає комбо на те, щоб воно набралося. Риба ловиться набагато скоріше. І комбо там досягає десь відсотків 60. Або це змінили для малих рівнів таке, або це змінили взагалі в грі. Але вже думки є такі. Зміна відбулася.
Я в шоці. На 4-му рівні чемпіонати, там головне вигравати. А як вигравати, якщо комбо не набирається взагалі? Були одні рекорди цих 3 приманок в чемпіонаті, які завжди там. А зараз, коли комбо не набирається, то взагалі. Так, там повинно вже відкритися завдання. Прохід. Прохід в отвір. Що таке? І там отвір, і там отвір. Дві дають приманки, то це щось неймовірне. Якщо 2 приманки вдають, це значить до 3-го рівня можна буде дотягти. Більш-менш вже. Що там? Що за... Невже там знову було щось, що можна було швиденько зробити і забрати останню нагороду? Невже знову таке було? І намагаюся грати поскоріше. І знімати поскоріше, і грати поскоріше. І не звертаєш ні на що увагу. А можливо, десь була помилка. І потрібно було цим користатися. Швиденько. Ну, вудка непогана тут. Сонар непоганий на вудці. Щось суперник якось так грає. На дуже великому лайті. Дивно, коли так зустрічаєш вже суперників, які грають. Це дуже рідко так буває. На дуже великому лайті. Особливо на початку події. Так, а це вже наступний отвір. $200. Оце в них вимоги. То було 50, тут відразу 200. І ці 200 буде вже, мабуть, набирати дуже важко. Легкий. Обкурені власники гри, легкий.
22. Все, монстри полізли вже вперед. 21, 22. Вудку швиденько наклепав. Ліцензію відразу вже десь має. Інші суперники поки що сидять в засідці. Де у нас там? Рекорди якісь ідуть чомусь. Незрозуміло. До цього не було рекордів, а зараз ідуть рекорди. Стильникова Морена. Невже сьогодні всі будуть з чемпіонату? Взагалі не схоже. На власників гри. Щоб вони зробили по-нормальному. Ну що то в мене за 5% всього? Щось незрозуміле показує. А ні, все вірно показує, як таке може бути 5%. Нехай хоча б так буде. На то взагалі якось. Що там, все? Щось закрилося. Рекорди заходять. З чим пов'язано? Перебиваються на всіх приманках рекорди. Що це за незрозуміло? Така справа. Плямистий горбиль. І він, здається, з чемпіонату. Так, на що воно таке? 40. І знову чомусь перший раз не показує, що він з чемпіонату. Кожного дня збивають налаштування гри. І в самої гри вже дах зносить від того, що її кожного дня так гвалтують по повній програмі. Це ж потрібно так комбо зменшити, щоб комбо навіть не встигало набирати 100%. Риба витягується скоріше, ніж комбо встигає закритися 100%. Або це вони готують вже під щось нове, щось вигадали, і щось вже в грі зміниться, або просто змінили це комбо. В дуель зайти. Давайте для відео. Себе покажемо, на других подивимось.
топ-клан попадає. Та хоча тут кожен другий топ-клан. Завжди. 20. Перебивати ті рекорди, не перебивати. 19. 20 чимось. По силі суперника було видно, суперник не дуже так. Але то перша така оцінка, і вона завжди помилкова. Так як дивишся на суперника, тобі він здається слабкеньким, а як починає грати, як вчора в дуелях. 15 зірок ловлять, сидять уже. Або перед цим. Вже так путаюся в цих дуелях. 24. Ну, звісно, мати вудку, мати ліцензію тут ніхто з тобою не поспорить. Скоріше за все скористався ліцензією, які нам дають. У мене там також епічна ліцензія висить. Але не хочеться її витрачати. Або не висить. Це я вже губу розкатав. Майже джекпот. Майже не рахується. Так, на чому зупинилися? На битвах, на дуелях. А відчуття вже 2 виграв, там всього 1 було виграно. І з цим кланом постійно зустрічаюся. Одні ті ж самі клани. Так, 20. Габріель Маркес. Що ти там видаси? Потрібно чекати. Дивлюся, хитрі гравці по-хитрому себе ведуть. Вони спочатку дивляться, як суперник першу приманку витягне. І потім вже починають самі або ловити, або не ловити. Оце ти монстр. Другий рівень приманки епічної. Так собі. От мене дивує така ситуація, як суперники коли зловили і ще далі продовжують ловити. Як таке може бути? От в суперника закривається 3. І після цього він ще раз витягає. А можливо навіть двічі. Як таке може бути? І це не один раз, це постійно таке. Як таке може бути? В суперника закривається 3. Тобто 3 рази він витягнув, а потім ще він витягає. Можливо, рекорд якийсь зайде. Зараз елітна буде 100%, коли вона не потрібна. На другому рівні щось рекорди не хочуть зовсім. Навіть суперзаряд спрацював і
До одного місця він. Елітно. Витягну елітно. Все одно дуель мені не виграти, то хоча б елітно витягну. Повториться в цього. От 3 виловлено і потім ще витягається. Що за гра? Як таке? Зовсім монстр якийсь попадає. І остання сама нова. От якраз суперник із тої категорії. Чекає, скоріше за все, що я покажу, а потім сам буде ловити. А чому показує, як наче суперник тільки що вже витягнув щось? Як таке може бути, якщо суперник взагалі нічого не витяг? Гра абсолютно не піддається ніякої логіки. Абсолютно. Це що в мене таке? Аж наче повилазило. 12 зірок. Навіть не 11, а навіть відразу 12. Не дарма потягав. Не дарма потягав. Можливо, знову ж таки попався суперник, при якому рекорди заходять. А суперник досить сильний був. Це 300 плюс, можливо навіть 400 плюс. Сила. І рівень. Навіть перший. Ого. Невже обіду цього монстра? Так, що у нас тут? Одну приманку, дивлюся, мені не дадуть. — 180. Трохи залишилось. Трохи залишилось. Дайте одну приманку. 3-й рівень. Більш тут нічого не відкрилося. Додатково нічого не відкрилося. Так, яким чином незрозумілим взяв перше місце навіть. Так, потрібна одна приманка. Гадаю, повинен дістати. Не хочу у вас клашарити цю одну приманку. Тут можна закрити
поєдинки і отримати вже дуель. В дуель вже зайду, коли буде 3-й рівень. Якщо можна дотягти. 171. Також знову старий гравець попадає. Чому я не обрав нову? Старий гравець. Цей гравець також грає. Як мінімум 5 років, як мінімум. Можливо, і приманка прокачана. «20» то вже повинен бути 3-й рівень. 100% 3-й рівень. Так з легкістю витягати 20 плюс 11 зірок. Гра якось тормозить, висить. Взагалі зависла. Та що за... Який в тебе рівень там? «360». Я ж дивлюся, не слабкий, зовсім не слабкий суперник. Так, за виклик прийшло? Ні, ще не прийшло. Добре, буде такий початок. Буде такий початок.